Верховна Рада готується змінити документ, на який зазвичай не звертають багато уваги в нашому суспільстві, але який встановлює правила, наголошую, дуже зручні правила для мільйонів українців. Чинний кодекс законів про працю піде під ніж. Він зараз іще радянський, застарілий, проте дуже комфортний для найманих працівників. Звільнити людину за ним складно, відпустку гарантує велику, і ось таких поблажок у кодексі вистачає. Але кожна гарантія в законі має свою ціну, яку сплачує бізнес. Кому держава планує надати пріоритет – робітнику чи роботодавцю? Розбиралася Інна Томіна. Скоро ми всі будемо працювати по-новому. Народні депутати замахнулися на трудовий кодекс. Хочуть змінити правила прийому та звільнення українців. Ми живемо у реаліях кодексу законів про охорону праці, якому 48 років. Це радянський такий кодекс. Це Галина Третьякова, народний депутат і одна з розробників нового трудового кодексу. Обіцяє так звану конституцію працівника добряче осучаснять. Найперше у планах – збільшити оплачувану відпустку. Щоправда, туди хочуть включити і тиждень на хвороби. У Європі з 28 днів 5-7, в залежності від юрисдикції, дається так званих хворих днів, sick days це називається. Коли людина може зателефонувати роботодавцю і сказати, в мене ОРВІ, в мене вигоряння, в мене стрес, я сьогодні не вийду на роботу, але це оплачуваний день. Там є ще такий елемент, як трудова бюрократія, коли, якщо у мене є такі дні, то мені не потрібно узгоджувати графік відпусток. Я йду тоді, коли мені організм каже, що я виснажена. Якщо ж працівник хворіє довше тижня, тоді вже напряму домовляється з керівництвом про оплату цих днів. Серед інших новацій, роботодавцям хочуть полегшити звільнення підлеглих, але при цьому прописати компенсацію звільненим. Заохочувати брати на роботу молодь, а ще прописати відповідальність за приниження на роботі та полегшити колективам процедуру страйку. Останні палко вітають українські профспілки. В Україні процедура проведення страйку, вона виписана так, що в нашій країні офіційно, законно провести страйк неможливо, тому що є процедура, треба за певний час подати заявку, повідомити, розпочати процес консультацій. В Європі все по-іншому. Якщо взяти, то це право, профспілка має право заявити роботодавцю, що вона, наприклад, завтрашнього дня починає страйкувати, чи там за певний час. Без проблем цей процес розпочинається. Нинішній трудовий кодекс призвів до того, що жінка як працівник дорожча для роботодавців. Жінок важче звільнити і в них більше пільг. А відтак це породжує дискримінацію, бо керівники скоріше оберуть на роботу чоловіків. У такій же ситуації і воїни-резервісти. Зараз хочуть змінити логіку трудових відносин і захищати не статус, а стан працівника. Ми захищаємо жінку і думаємо, що захищаючи жінку в трудовому кодексі, ми робимо їй добре. Світ вже давно захищає материнство і захищає людину найманої праці, у якої знаходиться дома людина, яка потребує нагляду і догляду. А ще хочуть поховати і радянські трудові традиції. Приміром, більше не давати молоко за шкідливість. Молоко, коли зустрічаєшся з австралійськими експертами, вони кажуть, а чого у вас молоко присутнє на небезпечних професіях? Відійти у минуле має і паперова трудова книжка. Всі архіви та реєстри оцифрують, щоправда, коли ще не кажуть. Усі ці зміни, на думку їхніх авторів, мають збільшити і додаткові робочі місця, і надходження до бюджету. Натомість у профспілці з радикальними змінами радять не поспішати. Як мінімум, бажано отримати рекомендації, експертизу Міжнародної організації праці. Це, можливо, і санкції навіть проти України. Ще одна загроза занадто різких змін – це відтік робочої сили за кордон. Тому що умови праці в Україні набагато гірше, ніж умови праці в наших сусідніх країнах. Польща, Німеччина, Словаччина, Чехія, Угорщина тощо. І умови праці – це не лише оплата праці. Це стосується і соціальних пакетів відсутності їх в Україні, і відсутність медичного страхування, і внески в недержавний пенсійний фонд. Та поки все це ідеї, над якими працюватимуть місяць, а то й два. А відтак, чимало ініціатив можуть змінитися. Крім того, голосувати трудовий кодекс у сесійній залі обіцяють ґрунтовно, а не наскоком. Інна Томіна, Віталій Коваленко та Сергій Дубінін. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».